За численними зверненнями тернополян, Тернопільська міська рада планує прокласти нову тролейбусну лінію, яка б сполучала вулицю Бродівську з іншими частинами міста. Наразі замовляють проектно-кошторисну документацію. На засіданні виконавчого комітету управління транспорту спільно з керівником Тернопільелектротрансу отримали протокольне доручення замовити виготовлення проектно-кошторисної документації для того, щоб збудувати в Тернополі ще одну нову тролейбусну лінію, яка має сполучати вулицю Бродівська і Лук'яновича, зіснуючи вже сьогодні тролейбусною мережою. По попередніх підрахунках вартість такої документації може бути в межах 150-200 тисяч гривень. Документація повинна бути замовлена. В разі необхідності виділення коштів управління транспорту звернеться до сесії міської ради. Я думаю, що ми зможемо знайти ці кошти для виділення їх на виготовлення проектно-кошторисної документації. Будівництво нової тролейбусної лінії планують розпочати цього року. Оскільки ми бачимо, що зараз у зв'язку з підняттям тарифів значно збільшилась кількість пасажирів саме в тролейбусах. Це саме дешевий транспорт. Вулиця Бродівська і вулиця Лук'яновича, там велика кількість житлових будинків, там немає транспортного сполучення. Є можливість його зробити, і саме тому є таке доручення, і будемо планувати, що цього року збудувати цю лінію. Попередньо заплановано зробити 3 нових тролейбусних лінії, це буде четвертою, але знову ж таки ми залежні від цін, які будуть в державі. Тобто, якщо курс долара відповідної ціни зупиняться на існуючому сьогодні рівні, це будуть одні можливості. Якщо, не дай Бог, буде зростання, ну, звичайно, що буде набагато важче ці роботи реалізувати. Цього ж року в Тернополі планують закупити не менше 8 тролейбусів, каже Сергій Надал.